Особливість вступної кампанії цього року – можливість для випускників із небезпечних територій скористатися квотою 2. Це визначена частина максимального обсягу бюджетних місць. З 29 липня Запоріжжя також віднесено до особливо небезпечних територій, а його жителі можуть отримати пільги при вступі. Ми з Запоріжжя, так-то мою квоту отримали. Вирішив саме цей університет, тому що ЗНУ – це, в принципі, у нас такий один з головних університетів у місті та, в принципі, взагалі в Україні він має добру акредитацію, тому вирішив саме сюди. Квоту, так, прийшли сюди, нам сказали, що можна отримати саме цю другу квоту, тому так і отримали. Щоб скористатися пільгою за квотою 2, треба звернутися до юридичного кабінету університету та надати паспорт і довідку про місце проживання. Під час приймальної комісії ми приймаємо абітурієнтів, які мають пільги для вступу. Реєструємо їх як особу з пільговим вступом, надаємо юридичні висновки про те, що вони мають вступати з деякими привілеями. Тобто це квота 1, квота 2. Наразі у нас було зареєстровано 1550 вступників з пільгами, більшість з яких – це особи, які виїхали з тимчасово окупованої території, особливо небезпечна територія. Електронний кабінет вступника допоможуть створити прямо на місці та одразу подати заявку, адже всі вони наразі подаються в електронному вигляді. Взагалі є сайт, розроблений міністерством «Вступ ЄДБО», на якому є можливість створити електронний кабінет, у якому вже внесені дані вступника. Це, наприклад, атестат, він є у єдиній державній базі з питань освіти. Ми знаходимо цей атестат серед усієї загалу бази і додаємо його вступнику до картки персональної. Таким чином створюється кабінет електронний, там нічого важкого немає, все дуже просто. І після цього можливо подати заявку на спеціальність, на яку хоче вступник. Останній день подачі заяв для абітурієнтів із небезпечних територій за квотою 2 на основі національного мультипредметного тесту – 16 серпня. За результатами індивідуальної співбесіди термін завершився 8 серпня. Проте охочі можуть скористатися ще можливостями фінального етапу. Тепер у нас заяви для вступників з особливо небезпечних територій будуть подаватись 23 серпня по 26 вересня. Тобто у цей період вступники ще можуть подати електронні заяви на вступ. Просто термін зарахування в них буде трошки пізніше, ніж в основний етап. Наразі за квотою 2 у Національному університеті оформлено юридичних висновків для вступу на перший курс бакалаврату понад 500. Для цієї категорії студентів передбачено близько 40% місць від державного замовлення. Загалом до Запорізького національного університету надійшло вже близько 3000 заяв на вступ. Артур Туркін, Ілля Гірник, телеканал МТМ.